Всім привіт, друзі! Хочу вам показати ось таке класне яскраве літнє плаття для дівчинки від популярного бренду H&M. Воно йде без рукавчиків і після талії ось таке розширене. Воно дуже легесеньке, це 100% бавовна, тобто тканинка легесенька, повітряна, ідеально підходить для спекотних літніх днів, адже не буде парити і буде комфортно бігати. Ось такі класні принти з єдинорожками маємо по всій довжині. Це дуже круто виглядає і зручні вирізи для ручок та голови. Дуже круто ось ззаду. Мінімалістично, стильно, комфортно, тому просто незамінна річ для цього літа. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.com.ua у таблицю розмірів. Ви одразу там зможете замовити платтячко онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить вам час. Тож, друзі, вдалих вам покупок у ilovemommy.com.ua.